складається цілісне бачення. Так? От я побачила, що в містах ці начальники всіх органів державної влади на місцях, вони прикріплені до нас. Тобто їх ніхто не призначав, вони самі себе утворили. Для чого? Для того, щоб перервати цю відповідальність догори. Значить, по прокуратурі ми побачили трошечки інше. Прокуратура захищена через область. У них юридичні особи в області і в містах прокурорам говорити нічого. Їх не залякаєш тим злочином, який вони коять на своїй території, як інші органи влади. А сьогодні ми почули ще одну штучку, якою вони користуються для того, щоб говорити там Захарченку, його заступникам, що ви виконуєте Ратушняку, що ви виконуєте, що ми вам сказали, бо у вас політична посада. Посада. А на самому ділі це ж не так. В Конституції чітко прописано Міністерство внутрішніх справ. Крім того, у них є закон про міліцію. І там ніде немає такого поняття політична посада. На всі посади передбачено законодавством України. Тобто вони йому кажуть, ти політична посада, і тобі ніхто не страшний, крім президента, там, чи хто там ним керує ще. Так? Тобто вони їх навмисно обманюють, обдурюють, що на рівні посадовців вони таке озвучують. Високих чинів посадовців, значить вони в цьому впевнені, що мають право так казати. А на самому ділі вплив на них є, його обов'язково треба робити по закону, по Конституції. Ми зараз почнемо це робити. От, до речі, я ж написала, ми вийшли і написала скаргу, написала Захарченку на Ратушняка, який не прийняв у нас усної заяви, і ми вимушені написати ету письмову заяву про злочини, перше, друге, третє. Для чого? Для того, щоб вони почитали закон про звернення громадян, і в слідуючий раз просто писали за нами всі заяви, які ми робимо усно, не зобов'язані це за робити. За нашим бажанням, а не було. Так. Тобто у нас право хоч так, хоч групові, хоч особисті, хоч письмові, хоч усні. У них для того там апарат існує, для того, щоб записати все це, розглянути і направити за тим, за тою адресою, що ми зареєструвалися, відповідь. Зрозуміло. Будемо доводити до відома всіми методами. Тепер я знаю, звідки я вас знаю. Звідки?